Вітаю вас, друзі! Нові послаблення в Польщі вже починаючи від 26 квітня, оголосив про які сьогодні міністр охорони здоров'я Адам Ніджельський. Тому далі дивимось у відео. Мої підписники часто в мене запитують Сергій, поділися корисними посиланнями та додатками. І мобільний додаток CoronaPay допоможе вам переказати гроші. З Польщі в Україну без комісії. Чому я використовую цей додаток? Перше, це моментальне отримання грошей. Друге, це коронапей не стягує комісії за переказ. І третє, те, що курс злотий гривня дуже вигідний, як здійснити переказ? Вам необхідно друзі встановити мобільний додаток. CoronaPay, після чого вам потрібно обрати країну, ввести суму, яку ви бажаєте відправити. Ну і, звичайно, дані одержувача та дані відправника. Ну і далі відправляєте переказ. Після чого. Переказ буде зарахований на карту будь-якого українського банку. Моментально, ну як я вже сказав, без комісії. Ну що ж, друзі, сьогоднішній день, а саме 21 квітня 2021 року, приємно нас здивував, а саме в Польщі здивував. Чому тому, що міністр охорони здоров'я оголосив про приємні новини, які вже будуть від наступного тижня. Більше того, що вже починаючи від наступного понеділка, а саме від 26 квітня. Класи від 1 до 3 можуть навчатися або ж гібридово, тобто онлайн, або ж уже нормально ходити до школи. Це все буде залежати від того, як директор школи обере, як будуть навчатися діти. Тому цю інформацію можна буде дізнатися безпосередньо в адміністрації школи, до, до якої ходить ваша дитина. Але друзі, хотів би наголосити, що не у всіх воєвудствах. Це буде можливо. Ви можете приглянути на картинці, які будуть доступні воєвуства, і в яких ці зміни відносно перших-третіх класів увійдуть ці зміни і будуть вже доступними від 26 квітня. Також, друзі, ще однією приємною новиною буде те, що з 26 квітня знову ж таки від, відкриваються косметичні. Салони, тобто салони краси, ну і ви вже зможете піти підстригтися, якщо у вас відросло волосся. Ну або ж зробити манікюр в разі дівчат. Тому, друзі, також ця інформація стосується лише деяких воєвудств. Знову ж таки, ви бачите на картинці, в яких воєвудствах будуть ці доступні зміни, вже починаючи від 26 квітня. Також це ще не все, друзі. На жаль, ці зміни будуть поки що впроваджені від 26 квітня, і наразі це все. Але як міністр охорони здоров'я повідомив, друзі, що. Вони планують наступного тижня, тобто це так само вівторок, середа, оголосити про нові послаблення, і, можливо, навіть таке, що відкриються готелі наполовину, або ж частково, і також можливо відкриється гастрономія, тобто ресторани і все, що тому подібне. Також невідомо наскільки відсотків відкриються ці ресторани і чи взагалі відкриються, тому що спад захворюваних захворюваності в Польщі. Спадає так, він є цей спад присутній. Тому міністр охорони здоров'я приємно говорив, дуже коротко це все розповів. І я гадаю, друзі, що так і буде, що будуть відкриватися вже потрошки інші бізнеси, в яких зараз діяльність закрита. Тому чекаємо, друзі, на ці зміни. Для того, щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Також не забудьте поділитися цим відео із вашими друзями, щоб вони також були в курсі цих подій та новин. Ну і якщо вам була ця корисна інформація, то ви можете підтримати це відео лайком, за що я вам буду дуже вдячний. Ну а наразі, друзі, в мене все. Сподіваюсь, я вам, вас зміг поінформувати і побачимось до наступного відео.